Привіт, малюки! Як завжди, будемо вам дарувати веселий настрій. Перший сюжет на сьогодні про ось таку модницю. Мабуть, Мору все одно, у що ти одягнений. А герой наступного сюжету ось такі трюки виробляє. Не слабо його закрутило. Трохи підправити і може бути новий трюк до паркуру. А наступний малюк відкриває новий від танців. Танці у бруді. Сучасне мистецтво, воно таке незвичайне. І наостанок забіг одного хлопчика. Принаймні він трохи відпочив. Халю-калюжі. Далі рубрика «Чотири лапи». До зустрічі! Вітаю всіх! Зараз хто тільки не знімає влоги. І дорослі, і діти. То ось до них навіть тваринки підключились. Мабуть, це козеня дуже популярне в інтернеті та має багато переглядів. Далі про напад армії качок. Мабуть, вони йдуть захоплювати інші двори. Стережіться! А далі про котика, який знайшов собі нову домівку. Домівка виявилася не дуже безпечною. Та зараз вона на підлозі, і все буде добре. Далі про дуже кумедного песика. Скільки емоцій на морді, та йому в фільмах зніматися треба, може собачий Оскар отримає. Попереду рубрика «Фізкульт-привіт». На все добре! Привіт, друзі! Спорт захоплює та надихає до нових пригод. Наш перший герой, наприклад, ось що вигадав. Гарна ідея! Мабуть, йому бракує гострих відчуттів у житті. Далі сюжет про те, як навіть звичайний стрибок спортсмен прагне зробити цікавим. Мабуть, він став популярним, але не так, як того хотів. Далі трошки про скейтборд. Праця, трюки робити, спершу багато падінь. Тому наш герой перед скейтбордом вигадав ось такий тренажер. You almost got it.
Виявилося, що це він ще більше складнив собі задачу. Нічого, це досвід. Далі на вас чекає рубрика «Родинні веселощі». Ще зустрінемось! Доброго дня! Кожен розважається, як може. От наш перший герой відкрив для себе факт, що їжу можна не тільки їсти. А й справді, так набагато цікавіше. І чому інші так не роблять? Далі про ось такий хитрий прийом. Give him a kiss. Oh, you so sweet. Oh. No. І хто взагалі придумав вислів, що цукерку дитини важко забрати? Наш сьогоднішній герой щойно зруйнував цей стереотип. А наступний малий ось так розважається. Чого малюки тільки не вигадують? І такі всі розваги цікаві. Наостанок про не менш цікаве катання. Весело, коли вигадуєш нові способи розваг. Це робить життя цікавим та різноманітним. Це все на сьогодні. Па-па!